Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку – що росте на підвіконні? Сьогодні, діти, я знову запрошую вас до чарівного світу природи. Пригадайте, що таке природа? Правильно! Природа – це сонечко, дерева, травичка. Але ж цього нічого в нашому класі нема. Правильно? А що є? Так само і вдома. Звичайно. Ось вам загадка-підказка, щоб дізнатися, про що буде йти мова. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, під водички зеленіє. Всім діточкам радіємо. Що це? Звичайно, це кімнатні рослини. Що ж росте на підвіконні? Давайте подивимося на рослинки, які стоять в вашій кімнаті чи класній кімнаті. Подумайте, чому вони залишаються зеленими? Як ви думаєте? Сьогодні ми розберемося. Подивись на ці рослини. Чому вони зелені? Адже зараз осінь. Людно правильно. У рослин восени припиняється сокорух. Жовтіє, обсипається листя. Кімнатним рослинам вистачає світла і тепла, тому вони залишаються зеленими. Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Довідкове бюро» і розглянемо, що ж у нас є за квіти на наших підвіконнях. Перший представник – це фіалка. Фіалка – це багаторічна трав'яниста рослина з гарними квітами, з овальними темно- і світло-зеленими листочками. Квіти у фіалки різнокольорові. Прості, махрові, хвилясті, діаметром 2-4 см. Завдяки безлічі видів фіалок ми можемо обрати рослину за кольором і формою квітки. У разі правильного догляду ці красиві квіти милуватимуть ваше око своїм довготривалим цвітом. Наступна ж квітка, про яку ми поспілкуємося, буде кактус. Ви знаєте цю рослину? Слово «кактус» має грецьке походження. Батьківщина кактусів – Південна Америка. Рослина схожа на їжачка за своїм зовнішнім виглядом. Колючки захищають рослину від сонячної радіації та від тварин, перешкоджають перегріванню. Квітучі види кактусів можуть давати бутони щороку. Наступна рослинка – це драцена. Прекрасна тропічна рослина. Переселилася вона в наші квартири з Африки, Азії, Австралії. Драцена – це чагарник з пучками листя на прямостоячих стеблах. Доросла драцена, залежно від її виду, може досягати більше метра завширшки і до 3 метрів заввишки. Наступною рослиною в нас буде орхідея. Ніжні квіти на тонкому стеблі – це орхідеї. У світі нараховують 100 тисяч видів і сортів орхідей. Але лише незначна частина пристосована для вирощування в домашніх умовах. Орхідея перекладається з грецької мови як «схожа на метелика». За формою квітки погляньте, вона дійсно на нього схожа. Наступна рослина – це алоє. Найпопулярніша з-поміж усіх декоративних рослин. Існує безліч рецептів від хвороб, від яких можна позбутися за допомогою цієї цілющої рослини. Побутова назва – столітник.
і налічує понад 400 видів. Усі різновиди алоє об'єднує дуже гіркий смак листя, а з арабської мови алоє так і перекладається – гіркий. Монстера – вічнозелена рослина, ліана. Стебла товсті, лазячі, часто мають повітряні корені. Листя велике, на довгому черешку, на дотик шкірясте, має отвори і прорізи різних розмірів і форми, темно-зеленого забарвлення. Свою назву рослина монстера отримала через великі розміри і лячний зовнішній вигляд, тому що вона нагадує чудовисько. Давай пограємо в гру. Зайва рослина. Я тобі перелічую рослини, а тобі треба обрати зайву. Алоє, орхідея, черешня, фіалка. Молодець, черешня зайва, тому що це не кімнатна рослина, а дерево. Наступне. Кактус, верба, каланхоє, драцена. Молодці, зайва верба, тому що це дерево, а все інше – кімнатні рослинки. Давай далі. Калина, традисканція, алоє, монстера. Звичайно, зайва калина, тому що це кущ, а традисканція, алоє, монстера – це кімнатні рослини. Молодець! Чому ж люди вирощують кімнатні рослини в житлових приміщеннях? Тому що кімнатні рослини прикрашають, лікують, очищують повітря, збирають пил. Пам'ятаємо, що кімнатні рослини можуть прикрашати житло та робити його більш затишним. Давай пограємо в гру. Гра фантазування. На що схоже? На що схожий кактус? Подумай. А на що схожі листочки аспарагуса? Правильно, вони схожі на хвоїнки. А звичайно, кактус схожий на маленького їжачка. Дай відповіді на запитання. Які кімнатні рослини є у мене вдома? Як я доглядаю за ними? Розкажи. Як часто я їх поливаю? Дякую за увагу. Ви молодці.